Маскувальна сітка врятувала український танк від російських дронів «Камікадзе». Два ворожих безпілотники типу «Ланцет» не змогли атакувати екіпаж танку ЗСУ, бо заплуталися. Так українські воїни отримали одразу два зразки ворожих безпілотних літальних апарати. Відео опублікував Центр стратегічних досліджень ЗСУ. Дивимося. Второй завис над танком. Вот он сейчас висит. Не сработал он или шот. Ну тоже. Сейчас непонятно, что с ним, чтоб не танк. Ну короче, второй приземлился вот прям в дерево. То есть ему помешало дерево.